це люди. З лютого 22-го року Бердянськ був тимчасово окупований. Значна частка жителів та жительок були вимушені евакуюватися. Місто сильно змінилося. Для того, щоб зберегти та створити нові зв'язки між учасниками та учасницями громади та для взаємопідтримки, створили спільноту «Ми – Бердянськ». Перше, чого приїхали, які очікування, що хочете отримати. Друге, чим хочете поділитися. А третє, до чого ви хочете, щоб тут не відбулося? Або що вас там хвилює, турбує? Підбирати другий день. Дякую, що всі приїхали. Це дуже класно. Все буде хотілося б, щоб створити умови, щоб усім було комфортно та ресурсно. Можна писати ім'я, можна писати будь-що, як ви хочете, щоб до вас звертались учасники цього тренінгу. Ви там що? Коли повернемося всі, а ми повернемося в Бердянськ, ми спіткнемося з такою ситуацією, що в нас не залишиться нічого. Проєкт «Ми Бердянськ» включає дві компоненти. Перша – це психологічна підтримка у форматі групових зустрічей та індивідуальних консультацій. Друга – це різноманітні творчі практики для згуртування, як-то креативні майстерні, українські, англійські розмовні клуби тощо. Хто не підписаний, долучайтесь до нашої спільноти. Я мрію про те, отак можна Бердянськ розвинути, отак можна. Ну, давайте, то не буде часто. Давайте, дякую, друзі, закругляємо. Ми говоримо до крапки, сідаємо в коло так, декому зручно. Після деокупації міста Бердянськ, я думаю, що по-перше, я обіймуся з родиною. Я уявляю часто, як я в'їжджаю в місто і бачу українських військових, виходжу і обнімаю їх усіх, бо для мене це як родина вже. І потім пішла б до школи, подивилась на свою школу, бо до початку повномасштабної війни вона закрилась на ремонт. І зараз, наскільки я знаю, вона не функціонує. Цікаво подивитися на неї, що з нею там зараз. І з вчителями своїми зустрітися також. Можливо, разом піти, побачити нарешті море, побачити ті місця, в яких, за якими сумувала, з яким, довкола яких виросла, які є такі емоційно важливими. Напевно, таке основне, що хочеться зробити. Більшість заходів для спільноти «Ми Бердянськ» проводимо в онлайні. Тому наразі зрозуміли, що живе спілкування є особливо цінним для учасників. І ми вирішили збиратися в Карпатах, в безпечному місті, щоб поспілкуватися та помріяти про Бердянськ після перемоги. Бердянськ зміниться в кращу сторону, тому що він надасть цей поштовх для розвитку, для усвідомлення того, що в нас є, щоб ми не хотіли то втрачати, тому що це нам дасть, мені здається, стимул. По можливості було б чудово задіяти оці всі
територій, заброшених якихось таких заводів і цих, бо їх дуже багато всього розвалено. Хотілося б бачити більше класної інфраструктури, більше парків, більше якоїсь такої забудови, яка була б комфортна місцевим жителям, яка була б цікава місцевим жителям. Я думаю, що дуже зміняться люди, які будуть там жити, причому в різних напрямах і в різні сторони, тому що є багато людей, які поїхали, і вони повернуться з чимось новим. Є багато людей, які там залишились, і в них багато чого змінилось, вони пережили інший досвід, ніж у нас всіх багато зараз досвіду різного. Я впевнений, що він буде прогресивним, він буде розвиненим. Він буде, знаєте, таким флагманом північного Приазов'я, можливо, не тільки. В нас випав прекрасний шанс для того, щоб зробити все для цього. Почати з чистого листа. Залізнична дорога протягом узбережжя, взагалі Приазов'я, якщо казати, да, то вона буде з Приазов'я там і до Західної України. Я б хотіла, щоб там працював аеропорт, туди прилітали люди з усього світу. Я сподіваюся, що він буде україномовним. Щоб у нас було розвинуто локальне самоврядування, щоб містяни були активними громадянами там, своєї країни і свого міста. Щоб про нього знали. Мені б хотілося бачити там людей з усього світу. Бердянську дуже великий потенціал в тому сенсі, що навіть взимку, восени і навесні в Бердянську дуже-дуже гарно знаходитися. Приєднуйтесь до нашої спільноти. Давайте формувати майбутнє Бердянська разом.